Отже, в двох словах, що таке кастомайз? Кастомайз – це така тулза, яка дозволяє простіше оперувати деплойментами Kubernetes, і, власне, як можна здогадатись по назві, їх кастомізувати, але не використовуючи темплейти, що, в принципі, складніше, а використовуючи, грубо кажучи, імпорти різних файлів YAML та патчі та різні built-in функції. Я не можу сказати, що я дуже багато працював з кастомайзом, саме як працював. Я з ним більше працював як з тулзою, яка автогенерує ці кастомайз файли. І, в принципі, ми після цього від нього відійшли і перейшли на Helm Chart. Тобто ми, так як ми пишемо оператор, то оператор по дефолту генерує великий там набір цих от кастомайз файлів. Я можу показати ось приклад. Це приклад з моєї доповіді. Тобто воно генерує ось такий бейс, і потім його також патчить за допомогою ось цих кастомайз функцій і файлу кастомайз YAML. Тобто воно бере ось ці ресурси і до них додає, там, грубо кажучи, тут вебхук, тут різні, ось це для сертифікатів, тобто для серт-менеджеру. І, тобто, воно так робить, власне, з усім. Тобто, так само є з RBAC ролями, є так само навіть для Prometheus. Тобто, тут є ось цей файл, воно просто патчиться за допомогою customize файлу. Ну, і так далі. Але це все, власне, автогенеровано. Крім того, в них є багато що деприкейтнутого. Якщо подивитися, де воно там було? О, так, наприклад, ось навіть цей Patches Strategy Merge. Якщо подивитися на це ось тут, то вони скажуть, що воно деприкейтне. Тобто багато тим з тих, чим я працював, тому що так генерує QBuilder, то воно зараз деприкейтне, то вони, наприклад, перейшли все на Patches. Тому будемо розбиратися по ходу, тому що, може, щось я не так знаю. Окей. Отже, що в нас є? В мене є Kubernetes кластер. Сподіваюсь, що да, він є, він не видалений. І там нема жодних подів, нічого немає. І в мене тут є звичайний деплоймент з Nginx і сервісом, який він створює. Давайте його, власне, і заплаємо. Тобто я це зараз просто показую, чого ми хочемо там добитися в результаті. І крім цього, тут в мене є інший варіант такого самого деплойменту, який підставить іншу індекс-сторінку, тобто індекс HTML, за допомогою конфіг-мапи. Воно ось тут пише welcome to Lviv Java Club замість welcome to Nginx і так далі. Так. Отже, і чого ми хочемо добитись в результаті, щоб у нас без того, щоб дублювати ось все це, бо у нас тут майже все задубльовано. В нас була можливість просто заплатити різний варіант конфігурації, тобто, грубо кажучи, мати два варіанти нашого деплойменту, кастомізованих за допомогою кастомайзу. Ну і крім цього, будемо дивитися ще інші там фічі, які є. Так, тут поди раніця, сервіс теж навіть готовий. Тобто, якщо ми сюди перейдемо, вона має нас перекинути на Nginx. Сподіваюся. Окей, воно поки грузить. Чогось не може. Так, і тут, якщо ми подивимося, ось ця наша конфігурація, то
А тут є ось ця конфігмапа, вона сюди додається як volume по цьому імені. І, власне, як volume mount в контейнер, в цей шлях, куди, власне, підставляється ось ця конфігмапа, якось цей файл index.html. Ну, тобто все стандартно з Kubernetes. І так само в нас є кастомайз, який я створив. Ну, він зараз нічого не робить, він просто дублює ось цей базовий сервіс. І має customization YAML, де перераховує ось цей Nginx YAML. Тобто, якщо я його заплавлю, це буде, власне, те саме. Чого воно не грузить? Що все правильно? А там воно показує порт якийсь інший. А, ні, це нод порт воно показує. Тобто, це там, якщо я піду по IP-шці ноди, то це мені треба буде на цей. Окей. Але це так як load balancer, то воно так, має бути на. Да, ось. Ні, ось тут. Порт 80. Так, що я так зроблю? Цікаво. Там HTTP. Так, точно. Так. HTTPS, ось чому проблема. Окей. Так, да, ось, власне, воно. Як забрати? Так, ось. І ми хочемо це законфігурувати. Тобто, якщо я зараз видалю все це. Nginx. Якщо що, це в мене команди всі аліаси. Я просто їх використовую. Бо якщо хтось не знайомий з цим, то може бути дивно. Це все аліаси на kubectl, там це delete-файл і так далі. Окей, воно видаляється. Ми тим часом можемо заплатити. Бо не можемо, да, ми маємо чекати сервіс. Можемо зробити те саме. Тут kubectl-k, тобто це для кастомайза, і тут буде base, власне, директорія. Тому бачимо, що воно створило те саме, що було до цього. Давайте спробуємо тепер закастомайзити її, щоб були конфіг-мапи. Тобто для цього, як правило, тут насправді не важливо, які тут директорії, але стандарт такий, це щоб створювалось цей overlays і тут типу різні енвайрменти. Давайте почнемо з dev енвайрмента. Перше, нам потрібен такий самий customize. І нам потрібно config-map генератор, власне, для того, щоб створити цю config-мапу. І в ній, в цьому конфігмап-генераторі, ми можемо просто вказати, з якого файлу його створювати. Тобто, так. Це зробимо. Поставимо ім'я, name, index, щоб було так само, як там. І files. І далі, власне, перераховуємо назву файлу, тобто ключ, який буде в конфігмапі, і локацію самого файла. Тобто це, власне. Так, чому тут різниця? Так, тут, здається, можна просто файл перерахувати. Ага, ні, це якщо в файлі є ключ значення. Добре, в нас index.html. Та локація index.html. Так.
Власне, так, і крім цього, нам потрібно вказати, де знаходиться parent ресурси. Якщо не помиляюся, це просто вказується resources, і там вказується ось цей parent. І тут base. Ось, власне, так. Якщо ми подивимося, kubectl -k base dev, перед тим, як заплатити, зробимо просто вивід консоль. Ось не так я зробив, так? Що не так? А, це треба ось так. Ой. Аж дві. І тут теж. Ага, я десь. Окей, я не можу, напевно, в файлах іти туди. Ну, добре, давайте скопіюємо це сюди в dev. І вкажемо просто так, от індекс HTML. Так, да. Тобто ми бачимо, що воно згенерувало все це. У нас тут є конфігмапа з усім цим. І, власне, якщо ми це заплаємо, воно, по ідеї, мало би все перегенерувати. Ми тут поки що ж цей сервіс створили. І тепер ми можемо подивитися, як воно буде з новим значенням, тобто з нашої конфіг-мапи. Окей. Воно поміняло, тобто воно створило конфіг мапу. Тобто ми бачимо цей індекс і це значення. І далі нам потрібно запатчити наш деплоймент для того, щоб воно його використовувало. Тобто для цього нам потрібно просто вказати тут patches. Так, давайте сюди підемо, дивимося приклад. Вказуємо, власне, який файл і таргет. Ну, цей насправді таргет не обов'язковий, тому що якщо сам патч буде включати там ім'я ресурсу, то воно само зрозуміє, що саме треба запатчити. І для цього я це. Ну. Але нам тут не потрібно все решта, що вже там було задефайнено, тобто цей контейнер не потрібен. Нам потрібно тільки volume, volume mount, лейбли також тут вже є, репліка є, селектор є, тобто тільки те, що зміниться в новому деплойменті. Як там? Окей. Давайте ще раз спробуємо. Так, якщо зараз подивитися на наш деплоймент, то ми побачимо, що ось до контейнеру. Чому вони не додались? Я ж зберіг.
Ти драйран запускаєш чи ні? Так, але я саме про вивід з цього в консоль. Тобто вивід мав би бути такий, як потрібно. Так, я подивлюсь трошки. Цей шпаргалку. Та ні, наче все вірно. Окей. Чи я не те ім'я дав деплойменту? Nginx deployment, а тут теж Nginx deployment. Дуже дивно. Вірно. Якщо я запущу на драйран, воно все одно нічого там не зміниться. А хоча ні, сказала, що configured. Дивимось так. Ага, окей. Добре, воно законфігурувало його. Тобто цей dry run дійсно щось не те робить, значить. Ну, добре. Окей, да, тобто ми бачимо, що воно пропатчило його. При цьому воно ось за допомогою такого простенького файлу воно створило конфіг-мапу з ось цим значенням. Давайте подивимося. Індекс. Так, тобто в нас от є все це значення з файлу і пропатчило наш деплоймент ось цим значенням. І якщо ми зараз рефрешнемо, ми бачимо, що тепер тут welcome to Lviv Java Club і так далі. Крім цього, тут досить така простенька, але все ж таки корисна іноді штука є для того, щоб білдити метадату. Тобто, якщо ми хочемо, щоб всі наші там деплойменти мали якісь лейбли, що воно саме створено кастомайзом, то ми так само додаємо ось тут, наприклад, таке. Ось не то. Да, воно не буде, не зможе замінити лейбл. Я видалю. Ось таким чином, ось цей managed by label, воно додасть. Зараз тут буде ось цей приклад, який додасть там версію кастомайза, яким воно було заапплайне, і так далі. Тобто тут можна також анотації додавати, тут є Transformer Annotation. Ну, це таке досить простенька штука, але вона буває корисна для того, щоб в подальшому менеджити наші деплойменти. Також можна додавати лейбли. Common Labels, тобто це будь-які, які нам, власне, вручну потрібно додавати. Це може бути будь-що наше кастомне. Давайте я одразу його додам. Скажімо, який там сайт? Я забув. Ось такий. Окей, все видалося, можна переплавити. Не то, що не так прийшло.
Окей, це ж лейбли, так. Давайте анотацію краще додамо. Анотації можна з крапкою. Ні. Чи це ось через цей build metadata? Ну, каже, invalid value customize мінус дужка в дево. Чи... Це така версія, вона сюди додається, чи як? А, тобто це ось цей managed by label. Окей. Що, якщо ми тут теж анотацію, змінимо на анотацію. Окей, добре, воно створило все. Так, це, ну, тобто воно тут мало би customize мінус версія бути, але чомусь вона в дужках ось цей devil. У мене версія 5.0.1, я не знаю, що за devil. Окей. А, ну добре, власне, якщо ми зараз подивимося, наприклад, ось на цей. Ну, ось цю конвігмапу, то ми побачимо, що тут додалася ось ця анотація, власне, з ось цим значенням. І наша анотація Java Club Lviv Customize. Окей, це, власне, воно. Наступне ще досить корисно, що подивимося, це replacements. Це така річ, яка дозволяє дуже добре деплоїти між неймспейсами або витягати якісь значення з якогось іншого об'єкту. Це використовується, наприклад, якщо взяти кубілдер, який генерується, це використовується для деплою сертифікатів. Тому що там потрібно, я навіть покажу приклад, Webhook Agents. Так, де воно було? Я знайду, де воно було. Ідея в тому, що тут потрібно ось цей анотацію, де CertManager.io, inject from CA. Тобто тут має бути namespace, де створюється сертифікат і власне ім'я сертифікату. Але, типу, це може бути на кожен deployment, це може бути щось різне. Тому ось ця річ, вона ось тут за допомогою цих vars. Варс вже теж деприкейтнутий, тобто воно використовує реплейсмент. Вони витягаються з цей сертифікат namespace з того, куди, власне, цей сертифікат задеплоєний. І, власне, його ім'я. Тобто, таким чином, ось це поле, ця анотація, вона не буде там захардкоджена, а в залежності від того, в який namespace, з яким ім'ям задеплоєний сертифікат, воно витягає і просто в ці об'єкти. Ось такі об'єкти, воно просто як анотацію сюди додається. Це дуже корисна штука. Я вигадав дуже хорошого з цього юзкейсу, який можна тут показати. Тому ми просто додамо це як environment variable і подивимося, власне, в самому контейнері, як воно працює. Так, ось це, власне, я покажу цей варс. Якщо перейти, то воно теж деприкейтне, то й воно радять реплейсмент використовувати. Окей, і тут є навіть приклад саме такого, що нам потрібно. Тобто тут в нас є джоба, куди вони інжектять цей environment variable і сетять цей секрет токенс,
сам secret name. Давайте ми так само зробимо наш deployment. Ми сюди додамо до контейнера env. Name у нас буде. І давайте. Ну так. Java Club. Так. І value у нас буде. І давайте це витягнемо з конфіг мапи. Для цього давайте в конфіг мапу ми тут додамо ще, там є literals, здається. Так, тобто ми тут можемо просто якесь значення писати, як воно там, так. Хай тут буде рів. І значення, навіть не знаю. Day is. Окей. І нам треба буде, власне, ось цю це значення звідси витягнути. Де воно було? Ось. Тут чи не тут? Так, я написав ще replacement. Replacement-и. Окей. Власне, тут ми пишемо, тут потрібен source і target. Тобто, звідки ми це беремо і куди ми це хочемо запхати. Окей. Ми беремо source, значить, в даному випадку. Source – це буде наша config мапа. Find. Name plus index. І field pass нам теж потрібен. Букочку додай. Дякую. Так, це має бути спек. Стоп, config mapping. Нема спек, правда? Там одразу дейта. Так, дейта. Нам потрібно дейта. Тут. Як дістатись до конкретного значення. Я можу data і по ідеї одразу ось це. Окей, подивимось, що так запрацює. Думаю, що я допустив якусь помилку, тому як до цього дістатися. І, власне, target нам теж потрібно. Ой, це так. Стоп. А що це потрібно? Target. Просто target. Я тебе повністю. Так, нам теж потрібно kind у нас deployment. Name у нас, який там name? Nginx deployment. І field pass. Нам потрібно
Я скопіюю. Container name Nginx. От там Львів Java Club. Так, по ідеї так має запрацювати, якщо ось це я правильно написав. Бо щось я тут трошки сумніваюсь. Але окей. Давайте спробуємо. Окей. Source field pass, так. Це я не так купую. Ага, тут, по ідеї, має бути просто стрійна панель. Чому unknown targets? Ага, окей. Воно моє, може в декілька одразу запхати значення. Там targets масив. Ага. Так, точно. Так, дякую. А щось не то? Field pass. Окей. Сюди масиви. Ми перепробуємо всі варіанти, поки не знайдемо правильний. Це нормальний підхід. Так. Ага, тут потрібно мені select, ще добре, так. Що я на скопіпасті? Так, окей. Field pass на рівень нижче. Ось так. Окей. Має бути все добре. Так, да. Тобто ось це тепер те, про що я казав, що не зовсім. Тут є приклад, як вони витягають з конфіг мапи чи ні. Ага, мені треба було, напевно, ось так, як тут, ставити крапку і далі. Field name, field value, тобто. Добре, вуглемо. Placements. Source config map. Так. Ага, воно так працює, просто data. Крапка. Добре. І так має бути. О, так, нарешті запрацювало. Try and error працює. Все-таки перепробувати всі варіанти. Так. Тобто в нас зараз, по ідеї, поки що нічого не помінялося, але якщо ми зробимо exec nginx deployment, ось, тобто ми це заінжектили все-таки в
в цей деплоймент, тобто тепер є ось цей environment variable. Окей. І таким самим чином, тобто ми можемо створювати там інші. Я тут створив папку продала, вона, по ідеї, мені не знадобилася, можна видаляти. Да, але це, власне, таким чином можна створювати будь-який різний варіант деплойментів з різною конфігурацією. Тобто, якщо нам тут потрібно буде такий самий, але, скажімо, з іншим цим індекс, то ми можемо просто створити тут ось так от prod і законфігурувати його якось по-іншому, створити іншу конфігмапу або так далі, але база в нас лишиться та сама, тобто нам не потрібно весь ось цей boilerplate копіювати. Ну і тут також є багато інших built-in функцій, тобто таким самим чином можна секрети генерувати, воно ніяк не відрізняється від конфігмапи. Ось ці патчі деприкейтнуті, тобто ми бачимо, що дещо вони міняються, але в принципі воно вміє плюс-мінус те саме. Ось ресурси теж бачили. Ну, власне, так, це все, що я хотів сьогодні показати. Воно вміє більше, ніж те, що я показав, але це, власне, основні фічі. Так, може, є якісь запитання, на які я зможу відповісти або не зможу. Скажу, що не знаю. У мене одне питання. Скажи, будь ласка, наскільки цей кастомайз можна вважати продакшн реді рішенням? Ну, для девелопменту це зручно, окей, для дебагу це зручно, а як для продакшену? Ну, дивлячись, що ти маєш на увазі продакшн реді рішення. Тобто, якщо воно стабільне, то воно стабільне, тому що, ну, як ти бачив, тобто ось, коли я виконую ось це, тобто ось цей мінус кей, це він вбудований вже в kubectl, тобто мені не треба щось там ще доставляти. Ось. І, тобто, help. По ідеї, можна використовувати цей кастомайз в пайплайнах, і, типу, воно буде... Так, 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 тобто воно є ось, так, ось цей мінус кей, це вже кастомайз, тобто це... Воно вбудоване в kubectl, що означає, що в принципі воно стабільне і воно може використовуватись без якихось там ризиків. Ну, але це теж про що ми там на початку говорили, наскільки воно там саме для продакшену підходить. Тобто, чи... Я зрозумів. Окей. Ну, бо воно все-таки більш таке development tools, все-таки. Але для пайплайнів дуже навіть може бути і... Як на мене, саме девелоперам розробляти кастомайз набагато простіше, ніж Helm, тому що там потрібно з усіма цими темплейтами бавитися, тестувати їх складніше і так далі. Я зрозумів. Дякую. Окей, є ще якісь запитання? Окей, ну, напевно, тоді нема. Тоді я зберіг вам 15 хвилин, можна сказати, закінчивши раніше. Так, добре, дякую. Тоді всім дякую за увагу. Дякую. Всім пока. Без дякую тобі. Гарного дня всім, дякую.